журналістів. Про українські сили повинні об'єднатися заради львів'ян. Таку заяву в ефірі народного ток-шоу озвучив народний депутат України та кандидат на голову Львівської ОТГ Олег Синютка. Він переконаний, що усі політичні сили, які увійдуть до новообраної міськради, повинні працювати разом на благо міста. Перша львівська об'єднана територіальна громада повинна стати прикладом для всієї України, коли українські сили стоять по одній стороні і немає опозиції, бо в опозиції можуть бути тільки хто? П'ята кремлівська колона, слуги народу, сьогоднішня влада і слуги слуг. За попередніми даними, новообрану раду Львівської ОТГ сформують 5 партій. Так, 64 депутатські мандати розділять між собою Європейська солідарність, Самопоміч, Голос, Варта та Свобода. Щодо міського голови, то його львів'яни обиратимуть у другому турі. За крісло очільника ОТГ позмагаються чинний мер Андрій Садовий та кандидат від Європейської солідарності Олег Синютка. У першому турі, за даними штабів, відрив між кандидатами складає близько 8%. Обов'язковим для кампанії перед другим туром є проведення дебатів між кандидатами. Відтак, учора в ефірі народного ток-шоу ведучі заявили, що телеканал НТА готовий надати сучасний майданчик та все необхідне для того, аби провести дебати. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.